От, хто, що таке офсайд? Офсайд? Офсайд. Це коли м'яч випадає за зону. Куди? В яку зону він випадає? Ну, офсайд, це під час футболу. Да. Під час футболу, коли м'яч... Наташка, що ти сидиш? Відключайся, це ж я ж капітан жіночої команди, ти ж в якій команді? Коли вони про футбол говорять, я мовчу, Лисичка, але ти права. Знаєш, розказуй, що таке офсайд? Офсайд – це коли мімо каси. Ну, тобто, це коли мімо... Це коли м'яч випадає за лінію розмітки футбольного поля, я правильно сказала? Ні. Ну як ні, як так? Добре, да. Хто такий Алекс Фергюсон? Алекс Фергюсон? Да. То це ж... Алекс Фергюсон. Ви що не знаєте Алекса Фергюсона? Алекс Фергюсон. Та він ще під стіл ходив, коли я вже м'яч на пальці вертіла. Алекс Фергюсон, це ж відомий. Йому 82 роки. Ну, то, ну да, може я про його сина подумала, про внука. Це футболіст. Їдемо далі. Хто такий, що таке мармишка? Мармишка? Мармишка. Мармишка. Лесь. Мармишка – це різновид мишки. Це є миші, є щурі, є миші. Тобто а мармишка, це скрещення якесь, це, ні, мармишка – це така улюблена мишка. Це така, ну, мармишка. Добре, що таке калінвал? Калінвал! Калінвал! Це ж, значить, розказує. Я ж бивший автомеханік. Угу. А калінвал. Тому це, в тебе в руці гайка зараз. Значить, є кардан, да. Є калінвал, є, значить... Лесь, я знаю, що є. Ти мені скажи, що таке калінвал? Це деталь автомобіля, це запчастина. Правильно. А що таке стартер? Стартер? Та! Коли стартер стучить, чи що він там робить? Ні, чекай. Стартер, це коли заводиться машина, і воно там таке щось включається. Супер. Да, Лесечка, я тебе пишаюся. Вітаємо. Одне з п'яти запитань.